Є знижки на цитрік 20% в аптеках подорожних. Бам та ощад. Найближчі два тижні стануть вирішальними для України. Допомога від США дуже наразі необхідна Україні. Якщо Вашингтон не проголосує за її виділення, ситуація на фронті може ускладнитися ще більше. Тим часом у самому Конгресі є позитивні зрушення. Це йде до того, що українські питання от-от можуть винести на голосування, аби не завадила нова війна в Ізраїлі. Що буде, якщо США залишить Україну, що про цю загрозу кажуть депутати і сам президент Зеленський? І як ситуація на близькому сході загрожує Україні? Розповім за мить. З вами новини Тесенвії і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Партнери України дали чіткий сигнал. Питання виділення грошей Україні уже на фінальному етапі вирішення йдеться про обіцяні США 60 мільярдів доларів, допомогу, яку вже кілька місяців затримує, навіть не виносить на голосування. Чинний спікер Палати представників США республіканець Майк Джонсон, його колега, лідер республіканської меншості в сенаті Чак Шумер. Після зустрічі з Байденом наголосив, що питання вирішено на його думку. Альтернативою вже ухваленому Сенатом документу, який містить 60 мільярдів для України і ще гроші для Ізраїля та Тайваню, навіть вигадувати не варто. Найкращий спосіб надіслати допомогу Ізраїлю та Україні це розглянути та прийняти в палаті представників схвалену Сенатом додаткову програму національної безпеки. Яка включає допомогу обом країнам, ну що ж, повіримо цьому добродію на слові, але не забуваємо, що подібне вже звучало неодноразово і завжди щось таке їм заважало. То Трамп втрутиться, то чергові канікули настануть. Б'ють на сполох уже і в Україні нардеп від слуги народу Сергій Демченко заявив, що якщо протягом двох тижнів за допомогу не проголосують Україна, може залишитися без американських грошей взагалі. А отже, без боєприпасів, артилерії, танків, ППО і так можна про продовжувати до безкінечності, нагадаю, що наприкінці 24-го року у американців чергові президентські перегони, тож і пріоритети трохи інші. Без них нам допомагатимуть лише європейці. Якщо знову буде якийсь збій у цьому питанні, то можливо цього року ми залишимося зі своїми ресурсами без допомоги США. Я допускаю такий варіант, якщо вони дійсно війдуть. Повноцінний виборчий режим, коли політичні події можуть захлиснути всі інші питання, критикує, але, звісно, дипломатично витівки США і президент Володимир Зеленський у своєму зверненні до народу, 14 квітня, президент акцентував увагу на тому, що всі російські ракети і іранські шахеди складені з західних комплектуючих. Попри численні санкції обидвом диктаторам і в Москві і в Тегерані вдається їх ввозити і клепати нові знаряддя смерті. Водночас, Україна досі не отримала все необхідне для їх збиття, літаки та інші засоби. ППО, сучасна авіація доводить свою ефективність. Сучасні системи ППО здатні давати захист життю зараз. На близькому сході це було продемонстровано, коли авіація і ППО збивали іранські ракети та шахеди, які були спрямовані проти Ізраїлю – Увесь світ бачить, що таке справжній захист. Бачить, що це можливо, нагадаю, що 14 квітня Іран завдав по Ізраїлю найбільшого в історії людства ракетно-дронового удару за різними оцінками. Загалом на Ізраїль полетіло більше ніж 400 повітряних цілей, 99% з яких не долетіло до цілі або були збиті. Це вражаюча ефективність ППО, як уже сказав Зеленський, ключову роль тут зіграла авіація. Причому не тільки ізраїльська у відбиті атаки. Взяли участь США, Британія, Франція та навіть Йорданія. 15 квітня президент Франції Еммануель Макрон підтвердив, що підняв французькі літаки на поміч Ізраїлю. Франція здійснила перехоплення іранських ракет та дронів, націлених на Ізраїлі, 14 квітня на запит Йорданії. У нас є авіабаза в Йорданії. Цими пострілами було порушено повітряний простір Йорданії. Ми підняли літаки і перехопили те, що мали перехопити. У відбитті тієї атаки взяла участь. Навіть принцеса Йорданії Сальма не так давно вона стала першою жінкою військовим пілотом в країні. А в ніч проти 14 квітня збила шість дронів. Така відчайдушна допомога союзників пов'язана з тим, що Ізраїль не міг просто. Фізично сам відбити таку навалу Україні, ж про таку допомогу залишається лише мріяти у Великій Британії. Чітко дали це зрозуміти. Ми зробили більше ніж будь-яка інша країна окремо, щоб допомогти українцям. Ми підготували понад 60 тисяч українських військовослужбовців. Ми першими надали їм протитанкову зброю, далекобійну артилерію та танки. Складність того, що ви пропонуєте, полягає в тому, що якщо ви хочете уникнути ескалації в плані ширшої європейської війни. Думаю, слід уникати прямої взаємодії військ НАТО з російськими військами. Це може спричинити ескалацію ситуації. Утім, зсу готові і самі вирішити це питання, аби ж зброю дали і не вставляли палець в колеса цього тижня. Ми спробуємо ще раз. Це слова спікера Палати представників США Майка Джонсона. Саме він всю зиму і початок весни. Не виставляв допомогу Україні на голосування, і от сподівається, що це нарешті вдасться. Але тут є важливий нюанс. Він каже про допомогу Ізраїлю. Хоч фінансування Києва та Тель-Авіва об'єднано в один документ, багато експертів вважають це поганим дзвіночком. Знову ж таки, якщо пакети допомоги хочуть розділити, Україна може залишитись без допомоги США. А як думаєте, ви чому США так активно хочуть допомогти Ізраїлю, але вже півроку не виділяють кошти Україні? Напишіть про це у коментарях за словами Джонсона. Робота над документом триває просто зараз. Що він мав на увазі, незрозуміло. Як пише Радіо Свобода, скандальний політик зараз намагається всидіти на двох стільцях: об'єднати республіканську більшість в палаті представників і уникнути загрози відставки з посади спікера. Кілька місяців тому, у жовтні, 23-го року, така відставка фактично поклала край політичній кар'єри його попередника Кевіна Маккарті. Як бачите, ця політична гра лоскоче нерви вже всім не лише в штатах. Але й в Україні захід ще довго озброюватиме Україну, оскільки війна буде не короткою. Про таке заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. На його думку, вже скоро після початку війни стало зрозуміло, що вона надовго. Тож його країні та іншим партнерам України доведеться до останнього поставляти Україні техніку та боєприпаси. Коли закінчиться війна, поки сказати неможливо. Утім. Він запевняє, що у неї є одне можливе закінчення, і тільки тоді з Путіним можна буде про щось говорити у будь-якому випадку. Якщо Росія зрозуміє, що диктованого миру не буде, і Путін зрозуміє, що він повинен припинити свою кампанію і вивести війська. Росія не має виграти цю війну, і ця війна не буде короткою. Нам ще довго доведеться постачати зброю та боєприпаси в Україну. А як думаєте, ви скільки ще триватиме ця війна? Рік, два, може п'ять, і чим вона закінчиться? Напишіть про це у коментарях, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити гарячих новин. Квітень вражає спочатку. Пили Сахари і майже спека, а тепер циклон зі Скандинавії і аж 2 градуси тепла. В Україні різко змінюється погода. Синоптики попереджають про холод та навіть заморозки. Яку погоду принесе новий циклон 15 21 квітня та коли чекати справжнього весняного тепла? Розповім за мить. з вами новини TSN.UA і Я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки, а ми переходимо до новин. Перша половина квітня побалувала українців гарною погодою однак наразі на Україну суне циклон зі Скандинавії. Майже скрізь очікується дощі та похолодання. Про це повідомляє у Ба більше температура буде неоднорідною. За словами головної синоптикині України Наталки Діденко, як усі красиві дівчата, цей період весни часто із капризами та примхами. 16 квітня атмосферний фронт зумовить у західних та північних областях періодичні дощі. Часом із грозами. Також впродовж дня опади дійдуть до Вінниччини, Черкащини та Харківщини. Нарешті території України дощі мало ймовірні, каже синоптикиня. Середина, пік, квітня – найкраща дівоча пора весни. як усі красиві дівчата, цей період весни часто із капризами та примхами. Тому поточний тиждень увага буде значною мірою холодним, вітряним із дощем і навіть трохи з мокрим снігом. Але не поспішаємо, йдемо за календарем. 16 квітня атмосферний фронт зумовить у. Західних та північних областях періодичні дощі часом із грозами. Також упродовж дня опади дійдуть до Вінниччини, Черкащини та Харківщини. Нарешті території України дощі малоймовірні. Температура повітря вкрай неоднорідна. Наприклад, на крайньому заході завтра в день подекуди нижче 10 градусів, а в центральних областях на Півдні та сході місцями до 26 градусів. В Свою чергу синоптикиня Наталія Птуха також підтвердила, що у багатьох областях цього тижня очікуються опади. На цьому тижні в нас будуть процеси з різних сторін, повітряні потоки. Спочатку в нас зараз до середини території України впливають атмосферні фронти з північного заходу. Атмосферний фронт зараз, який пролягає територію України, взагалі пов'язаний з циклоном, який знаходиться на північ від нас. Тобто зараз він зі Скандинавії, далі прямує у східному напрямку. В той же час в середу розпочнеться певна перебудова і розпочне рух до території України. Циклон з південного заходу, тобто з території Балкан, з території Румунії, і саме звідти до нас в четвер буде проходити нашу територію активний циклон, який спричинить опади у багатьох областях, особливо це західні, північні та центральні. Якщо говорити конкретніше, то 16 квітня очікується така температура повітря: на заході плюс 9, плюс 14 – грози на Тернопільщині, Хмельниччині та у Черні. У Нівецькій області ще тепло плюс 18 плюс 21 градус. У центральній частині плюс 23 плюс 26 градусів. На Вінниччині плюс 21 градус. У східних областях 22-26 градусів вище нуля. У південній частині 23-26 тепла. Вітер південно-західний, помірний, часом рвучкий та сильний. У Києві 16 квітня часом дощ можлива гроза. Температура повітря впродовж дня плюс 17, плюс 18. 11 вночі лише 7-9 вище нуля. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Надалі впродовж тижня переважатиме свіже, іноді навіть холодна погода з періодичними дощами, зазначає Наталка Діденко. Ба більше варто очікувати навіть заморозки у другій половині тижня. Заморозки в другій половині тижня можливі, якщо не прикриє небо хмарами. Будемо уважно стежити за розвитком весняної ситуації разом і все одно милуватися нашою, хоч і сперцем, але такою прекрасною весною. І головне, щоб усі наші золоті люди мали цю змогу насолоджуватися розкішним весняним квітом. Та пахощами. У середу, 17 квітня, температура продовжить знижуватися. Вночі на заході, півночі, а також на Вінничині буде плюс 4, плюс 10. А вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 9, плюс 11. Лише на Сумщині повітря прогріється до плюс 14. Також у деяких центральних областях температура знизиться до плюс 17, плюс 20. А нарешті території повітря прогріється до плюс 21, плюс 26. Скрізь, крім півдня і сходу, пройдуть дощі. У середині тижня, 18 квітня, температурні контрасти в Україні посиляться ще сильніше. На заході температура в день впаде до плюс 7, плюс 9, а на сході розігріє до літніх 24-28 тепла. По всій країні, крім південного сходу, пройдуть дощі місцями грози. Перед вихідними 19 квітня різниця температур в Україні стане меншою. На заході та півночі стопчики термометрів покажуть плюс 10, плюс 13 у центральній частині України. України, а також на Харківщині буде плюс 12, плюс 15. На півдні 15-18 вище нуля, і тільки на сході повітря прогріється до плюс 19, плюс 22. При цьому дощі та місцями грози охоплять уже практично всю країну. Тобто холодний сектор циклону буде над західними та північними областями, а теплий над сходом. Проте 19 квітня цей циклон покине територію України, а 20-го вже припиниться. Зазначає. Синоптикиня Наталія Птуха. Однозначно можемо сказати, що друга і третя декади квітня будуть більш вологі і з низькими значеннями температури в порівнянні з першою декадою, тому що в першу декаду квітня в нас панував антициклон. Поле підвищеного тиску, безупадів і теплою повітряною масою поєднання дали нам такі результати: суху погоду, взагалі взагалі нетипову для квітня, з високим значенням температури, рекордно високими. Зараз повертаємося до квітневої норми, і, в принципі, на цьому тижні треба тепліше одягатися та берегти себе. Однак на вихідних 20 і 21 квітня погода в Україні буде ще більш нестабільною. У суботу очікується переважно суха погода, а в неділю дощі накриють всю країну. До кінця тижня температура знизиться по всій країні. На заході та півночі буде плюс 10, плюс 13, у центрі та Сумській області 12-18 вище нуля, на півдні стовпчики термометрів покажуть плюс 14, плюс 19, а на сході буде 21-25 тепла. Нагадаю, що Нещодавно хвиля тепла із західного середземномор'я, яка принесла нетипово високі температури повітря для цього періоду, захопила ще й пил із сахари. Наразі посилення швидкості вітру не очікується, тож і бурі цього разу не буде, запевняють синоптики. А яка погода наразі у вас в регіоні, та що ви робите, щоб зберегти теплу погоду в родині у наших складних військових реаліях? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках для цього. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Величезна втрата для війська і для всієї України. У бою на Донеччині загинув відомий український активіст, а з 22-го року і сержант ЗСУ Павло Петриченко. Напередодні своєї загибелі мужній воїн підняв на вуха всю країну у своїх соцмережах. Він привідкрив страшну проблему у ЗСУ Лудоманію. На його петицію навіть відповів Зеленський. Ким був Павло Петриченко і чому про нього має знати кожен українець, розповім за мить. Ім'я цього усміхненого молодого чоловіка Павло Петриченко – Це він до війни, активіст, громадський діяч, один із засновників руху, хто замовив Катю Гандзюк. Всього за кілька тижнів до війни він очолив штаб майбутньої партії Сергія Притули про що планувалося оголосити в березні 22-го року, але на заваді стала війна уже в квітні того ж року. Він переодягнувся в піксель, але не втратив свою фірмову посмішку. Павло був аеророзвідником і воював на Херсонському, а потім і на Донецькому напрямках. 15 квітня, 24-го року, його не стало у бою. Про це повідомила його сестра Марина. На Донеччині під час виконання бойового завдання загинув мій брат, сержант 59-ї бригади Павло Петриченко. Мережа миттєво вибухнула, коли люди зі всієї України дізнались про його смерть. Сотні репостів, і коментарів, співчуття. Відомі воїни, побратими, активісти, волонтери прості люди. Здається, ніхто не обійшов осторонь звістку про героїчну смерть Павла. Пашка, паш, Павлуша, Господи, скільки ще, скільки ще ти будеш забирати сіль землі. Тобі там сумно, господи, чи що? Ти... Ви будете вихаркувати пашкину смерть тисячами. Паш, ти був воїном з великої літери. Ми всі на колінах перед тобою. Я не знаю, як це все опанувати. Паш. Люблю тебе, братику. Спасибі за все, що ти прививав мені всі ці роки. Обіцяю, що все буде виконано. Рускі, ви будете зникати з цього світу, скільки мене буде. До кінця моїх днів Паш, люблю, не вірю. Публічно попрощався з Павлом. відомий український блогер і автор телеграм-каналу Лачен пише Ігор Лаченков, каже, Павло був для нього моральним авторитетом. Україна втратила людину, яка була для мене моральним авторитетом та орієнтиром. Людина, яка змінювала цю країну та мала змінювати її далі ще більше. Таких людей дуже мало. Він загинув як воїн на полі бою. Паша Петриченко на щиті біль сльози пам'ять, і це не пусті слова, бо Павло не лише на самому початку війни пішов захищати Україну і українців, але й піклувався про всіх своїх побратимів, армійців. Наприкінці березня Павло підняв, як виявилось, одну з найболючіших проблем ЗСУ – лудоманію. За його словами, через стрес бійці починають спускати свої гроші в казино. Ця епідемія накрила сили оборони волонтерським майном забиті ломбарди у прифронтових зонах. Жодні донати онлайн-казино не компенсують шкоди, якої вони завдали армії. Я не знаю скільки боєць програв своїх коштів, але він побратимам був винен 700 тисяч гривень, і не зрозуміло, скільки боргів він має по кредитах. Павло звернувся з петицією до президента. Пропозиція дуже швидко набрала необхідні 25 тисяч підписів. Кілька разів сайт президента падав через наплив українців. Шановний пане президенте. Військовослужбовці вже третій рік знаходяться далеко від своїх сімей в стресових умовах та без можливості повноцінного відпочинку, тож є особливо психологічно вразливими. Для багатьох із них азартні ігри стають єдиним способом справити зі стресом, а тому швидко викликають дофамінову залежність та послабляють їх. Самоконтролі поодинокі випадки, коли ігрозалежні військовослужбовці витрачають на ігри все своє грошове забезпечення та беруть мікрокредити цим, заводячи себе та свої сім'ї боргову яму або ж здають в ломбарди дрони та тепловізори. Гральний бізнес користується такою вразливістю, навмисне спрямовуючи свою рекламу на військовослужбовців, використовуючи символіку зсу своїх онлайн-казино та відбілюючи свою діяльність пожертвами на зсу. Окрім цього, багато російських онлайн казино таргетують рекламу, аби отримати доступ до персональних даних військовослужбовців та інших громадян, що несе безпосередню загрозу національній безпеці нашої держави. Борги військовослужбовців з ігровою залежністю також можуть стати елементом тиску зі сторони спецслужб країни-агресора. У Павла, якого підтримали тисячі українців, було кілька вимог. Заборонити азартні ігри та доступ до онлайн-казино для військовослужбовців на час воєнного стану, заборони реклами азартних ігор з використанням символіки зсу та будь-яких пов'язаних асоціацій з армією. Каски, форма, зброя, військова техніка і так далі. Заборонити благодійним фондам співпрацювати із учасниками грального ринку, заборонити військовим частинам приймати на баланс майно у вигляді благодійної допомоги від учасників грального ринку, заборонити будь-яку рекламу чи публічні згадки фактів. Надання учасникам грального ринку благодійної допомоги військовослужбовцям, а також заборонити ломбардом приймати дрони, тепловізори та інші схожі товари подвійного призначення, а також зобов'язання інтернет-провайдерів та мобільних операторів блокувати вебсайти нелегальних казино. Наступного вечора про проблему уже говорив президент. Сьогодні дуже швидко зібрала необхідні голоси петиція щодо тематики казино онлайн платформ. Гральних про те, як це поширено, і як це впливає на частину суспільства, я доручив голові Служби безпеки України, Держспецзв'язку, Мінцифри та секретарю РНБО зібрати мені всю аналітику з цього питання і наступного тижня запропонувати рішення. Якби ще дочевели з посиланням на українського військового командира 92-ї окремої штурмової бригади Артема Осипяна, який у цивільному житті був психологом і спеціалізувався на залежностях, зокрема ігровій, лудоманія у війську присутня, і це ще одна загроза для бійців та армії в цілому. Майже у кожному батальйоні можна знайти людину, яка зловживає азартними іграми онлайн-казино чи букмекерськими платформами, за статистичними даними долодумані більше схильні чоловіки. Наразі велика кількість чоловіків на службі. Крім того, деякі з них пішли до війська у пошуках заробітку. Тому можна спробувати припустити, що в ЗСУ є певна кількість людей, які схильні до Лудоманії. У Лудоманії є й інший страшний бік, каже військовий ЗСУ Юрій Гудименко. Військовий з боргами найкращий подарунок для расистів. Людина з боргами найпіддатливіший інструмент для вербовки. І якщо ви думаєте, що цим інструментом користуються тільки ми, то ви. Не помиляєтесь, росіяни знають про це не гірше за нас і користуються гіперактивно. А наш боєць з боргами це просто подарунок для них. Прикладів не буде, але на жаль, не через те, що їх немає. Вони є. Гудименко підтверджує, що проданий дрон або тепловізор в ломбар це на жаль не вигадка, таке було і на його пам'яті. Тож з громанією явно треба щось робити. Ніхто не може заборонити участь в азартних іграх, адже це конституційне право кожного. Таку відповідь на петицію Петриченка дав голова комісії з регулювання азартних ігор і лотереї Ван Рудий. Ця комісія з'явилась у 2020 році після того, як гральний бізнес в Україні став легальним. Вони займаються ліцензуванням і регулюванням азартних ігор. а Також мають можливість вносити гравців до спецреєстру, щоб обмежити їм доступ до азартних ігор онлайн. За словами рудого, наразі у реєстрі таких майже 6 тисяч осіб. За законом внести гравця до списку можуть члени сім'ї першого ступеня споріднення. Командири, приміром, зробити це не можуть. Їх немає в переліку. На початку цього року він пропонував внести зміни до законодавства, аби дозволити командирам батальйонів вносити бійців, які мають ігрову залежність до відповідного реєстру. 4 квітня за справу взялись у Верховній Раді. Профільний комітет з питань фінансів, податкової та митної політики ухвалив законопроєкт про заборону військовим грати в онлайн-казино. Крім цього, депутати пропонують ліквідувати комісію з регулювання азартних ігор і лотерей і віддати проблему на вирішення. Мінцифріє за це ще мають проголосувати УВР. Сподіваємось, що цю важливу проблему, яку підняв Павло Петриченко, так просто не залишать на полиці і обов'язково вирішать. Нехай це стане черговим здобутком і перемогою Павла, який зробив для цього все можливо і віддав найдорожче. 15 квітня, 24-го року, він віддав життя за Україну, як і тисячі українців, які стали на захист країни, 16 квітня Павлу мало виповнитися. 32 роки команда Тесеньї висловлює щирі співчуття рідним і друзям Павла. Вічна пам'ять війна війною, а лакшері відпочинок за розкладом. Так можна писати життя відомого столичного мільйонера та блогера 25-річного Олександра Слобоженко. Після його останньої гучної вечірки за кордоном журналісти не стрималися, поки в країні триває мобілізація, багатії. Тусять, відпочивають, поїхали у відпустку і ні в чому собі не відмовляють. Та називайте, як хочете про дуже втомлених від війни. Розповім за мить. З вами новини Тесен я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Чартер, Феррарі, дві Ламборгіні, кілька топових БМВ та зйомки з гвинтокрила стрибки з парашутом у Швейцарії, день народження на ібіці, а ще Венеція, озеро Кому, Доломітові Альпи в Італії. короткий переказ точок з однієї відпустки 25-річного столичного мільйонера Олександра Слобоженко та невеликої компанії київських молодиків. Чим вони люблять? Похизуватися у своїх соцмережах і мова зовсім зараз навіть не про те, що ці хлопці чи там втомлені від війни, і навіть не про те, що вони купують авто за мільйони, чи витрачають стільки ж на подорожі. Вони заробляють, вони ж витрачають усе правильно. Момент у тому, що це під час війни, ба більше під час загальної мобілізації. А як ці молодики виїжджають за кордон? Але час такий, що нічого не приховати. На лакшері відпустки столичного блогера звернув увагу журналіст української правди Михайло Ткач. Він і дізнався, як Слобоженко та його компанії вдалося виїхати з країни. З чотирьох молодиків приземного віку на цьому фото з італійських хальп за інформацією джерел української правди в правоохоронних органах троє непридатні для військової служби і відповідно зняті з військового обліку. А четвертий виїхав за допомогою волонтерської системи шлях. І проблема в тому, що це далеко не перший випадок. Ви можете сказати, що мобілізаційний вік тоді ще був від 27 років. Все воно так і є. Але заборона на виїзд за кордон чоловікам була вже від 18 до 60 років. Хоча й Україну пан Олександр каже теж любить про що ділиться у своєму інстаграмі. я бачив різних країн світу, але щоразу переконуюся в тому, що гарніше та душевніше місця ніж України просто не існує. Особливо це усвідомив після початку повномасштабної війни: наша природа, наші люди, наша єдність, наша батьківщина те, що ми маємо цінувати, берегти, підтримувати. І він підтримує про це теж не можна не сказати з останнього 200 дронів за 100 тисяч доларів. І усе це добре, є за що подякувати. Але цікаво, куди дівається любов до батьківщини у момент перетину кордону явно не для волонтерської діяльності. Як вдалося з'ясувати журналістам Слобоженко, як і кілька його друзів не придатні до військової служби і відповідно виключені з військового обліку. А все через. Серйозні проблеми зі здоров'ям, хоча б по пану Олександру так і не скажеш. Гонки з столицею під час війни теж регулярні відвіди залу і так далі. Втім, довідка існує. Журналіст української правди Михайло Ткач зазначив, що документ є у розпорядженні редакції і датований він жовтим 22-го року. Але звісно, все може бути. А можливо, за кордон їздять на оздоровлення ці хлопці, хто зна. Таж звернув увагу і на інших членів курортної компанії. Серед київських відпочивальників двоє з цього фото Герасименко Вадим і Баршацький Артур. Теж непридатні обум по 33 роки. Інший, що праворуч, типу волонтер: 31-річний Роман Дзюбенко виїжджає по системі шлях у волонтерських справах. Але чи то плути літаки, чи то що, і волонтерить на гостровах. Подрожують зі Слобоженком, і ось цей хлопець його звуть Ростислав Потапенко. Він бізнесмен і Тут ще цікавіше за інформацією співрозмовників української правди у правоохоронних органах, Цей хлопчина виїжджає за допомогою спеціальних листів головного управління розвитки Міністерства оборони України. Те, що ці хлопці мають великі можливості, каже ткач, він не сумнівається. Бо за кількома збігами ткача то ото збивають, то обшуки відбуваються, то ще якісь цікаві моменти, і усе це відбулося, коли журналіст випустив матеріал під назвою Форсаж під час війни, де кілька вище названих хлопців вже фігурували. Після цієї публікації за збігом обставин мій телефон поставили на автодозвон з Росії. Паралельно я отримував сотні смс з кодами реєстрації всюди, де лише тільки можна зареєструватися. До водія нашої команди за збігом обставин додому ввечері прийшли поліцейські. За кілька днів мене збила машина на пішохідному переході. І того ж дня ввечері, коли я приїхав з лікарні копи незаконно і безпідставно провели особистий обшук. Мене посеред вулиці, тому я прекрасно усвідомлюю, що хлопці, які літають Києвом на Феррарі та Ламбергіні, мають великі можливості. Однак сподіваюся, що ці можливості вони витратять на сили оборони. І скільки таких хлопців ще питання, на яке ми напевно ніколи не отримаємо відповідь? Адже усі ми пам'ятаємо, скільки разів вже накривали лояльних посадовців, які за кілька тисяч доларів підписували білі квитки, а скільки ще не накрили. А як думаєте, ви, чи доречно, під час війни, коли на фронті сотні тисяч земляків захищають твоє життя, то сити за кордоном і хизуватися цим у соцмережах? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канали. Тисніть вподобайки. такої жорсткої критики партнерів від зеленського ніхто не міг навіть уявити. Президент розставив усі крапки над і про те, чому захід допоміг відбити ракетну атаку Ірану на Ізраїль, але залишає наодинці Україну про те, як Росіянам вдалося. Розтрощити трипільську тес про нестачу ракет, ситуацію на фронті а також про те, що чекає на Україну, якщо США не нададуть допомогу. Дивіться далі, страшно бояться ганьба. Це три найважливіші слова, якими Зеленський охарактеризував поведінку партнерів України. На думку президента, Захід показав свої справжні сили 14 квітня, коли відбив атаку Ірану на Ізраїль. але… І розкрив своє справжнє відношення до війни в Україні. Ці голоси, які йдуть з заходу, нам страшно, що буде з Росією, якщо Росія програє. Тобто їм зовсім не страшно, що ми тут щоденно вмираємо. Зато їм дуже страшно, що буде якась небезпека, якась міграційна криза. А що ж буде? А чи не буде дуже сильний Китай? Всі думають. Що Китай захопить, якщо в Росії буде паніка революція, Китай захопить трішки частину Росії тощо. Тобто всі бояться, не дай Боже, що Китай буде сильним, не дай Боже, що Путіна не буде і буде багато держав. Що станеться з ядерною зброєю, яка на території Росії? Начебто зараз Захід контролює ядерну зброю. Ось про що я хочу вам сказати: всі такі голоси, всі такі меседжі, це і є ганьба, про яку я говорю. Союзники мають це необхідне, щоб убезпечити і врятувати українців від щоденних цивільних жертв. Напередодні вони зробили це разом для Ізраїлю і не завадив навіть той факт, що країна не є членом НАТО, не злякала США, Британію та Францію. І можлива ескалація. Я вам хочу поставити після вчорашньої атаки питання: Ізраїлю НАТО чи ні. Ось вам і відповідь: Ізраїль не країна НАТО. Союзники, у тому числі країни НАТО, захищали Ізраїль, показали і рану, що Ізраїль не наодинці, і це урок. Це відповідь усім, хто каже на будь-якому континенті, що Україні треба допомагати дуже обережно, щоб не втягнути країни НАТО у війну. Варто зазначити, що журналісти вже не раз питали у партнерів України, чому їм не збивати ракети та дрони над Україною, так само як вони зробили це над близьким сходом. Відповідь у них єдина, це нібито зовсім різні речі. Розгорнуто і правдиво відповів лише міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. Лідер зізнався, чого бояться в його країні. Ми зробили більше ніж будь-яка інша країна, щоб допомогти українцям. Ми навчили понад 60 тисяч українських військових. Ми були першими, хто надав їм протитанкову зброю, далекобійну артилерію та танки. Якщо ви хочете уникнути відкритої ескалації у вигляді ширшої європейської війни, я думаю, одна річ, якої слід уникати, це прямий контакт військ НАТО з військами Росії. Це була б небезпека ескалації. А як думаєте ви, чому партнери так бояться ескалації і як би відреагував Путін, якби літаки НАТО збивали ракети та дрони в небі над Україною? Напишіть про це у коментарях. Нагадав Зеленський американським партнерам про іншу нагальну проблему через палату представників конгресу, де досі навіть не винесли на голосування законопроєкт про фінансування допомоги Україні на 2024 рік. У зсу просто закінчуються ракети для ППО. Через це Україна нещодавно втратила ще один критично важливий об'єкт на Київщині. Я вам наведу один приклад, дуже простий на трипільську станцію. А від неї залежить світло у київському регіоні. Летіли 11 ракет. Перші сім ми знищили, чотири знищили трипілля. Чому тому, що було ракет нуль. У нас закінчились всі ракети, які захищали трипілля. Утім, в Європі, схоже, таки заворушили щодо цього питання. Напередодні міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що наразі Київ веде активні перемовини щодо передачі союзниками двох батарей Петріот і однієї батареї «Сампті». Саме ці і тільки ці два типи ЗРК, як довела ця війна, можуть збивати абсолютно всі типи російських ракет: від звичайних до аналоговнєтних кинжалів та цирконів, а також балістику, якою мучають профронтові Запоріжжя, Харків. Херсон і Донеччину з Луганщиною, 16 квітня. Базу видав головний дипломат ЄС Жозеф Борелі Україні потрібно ППО зараз. Через рік може бути вже занадто пізно. Перш ніж говорити про відновлення України, ми повинні. Уникнути її руйнування дешевше купити системи Петріот ніж відновлювати електростанцію, на яку не цілилися росіяни однією з тих країн, яка без сумніву на боці України і не перестає доводити це саме діями, є Чехія. Маленька, але велика за духом республіка прийшла на допомогу Україні у найважчий час. ЗСУ бракувало боєприпасів до артилерії. Тож Чехія стала волонтером, розшукала снаряди, кинула збір усім охочим. Сама скинулася, воля. ЗСУ вже скоро мають отримати аж один мільйон снарядів. 180 тисяч уже законтрактовані. Ми працюємо над тим, щоб отримати ще 300 тисяч снарядів для України і вже уклали контракти на перші 180 тисяч. Вони будуть доставлені на фронт найближчими місяцями. Прем'єр Чехії зазначив, що на сьогодні до ініціативи закупівлі для України артилерійських снарядів поза НАТО та ЄС. Приєдналися близько 20 країн, які фінансують придбання шляхом своїх грошових внесків, як писали змі, так вправно знайти по світу снаряди Чехії допомогли старі контакти і знання про запаси зброї на пострадянському просторі. Як бачите, все можна зробити швидко і якісно, якщо справді цього хотіти. Українці не забудуть цього дружнього жесту. Але ж, як вже сказав президент, аж надто важлива для нас допомога США без неї не виграти війну. І ось чому наразі Росія переважає Україну по артилерійських пострілах. У 10 разів, а по авіації в 30, повідомив Зеленський. Без цієї допомоги шансів у нас перемогти не буде, і треба бути набагато сильнішим за твого ворога. Чи можемо ми так стояти? Ні, у будь-якому випадку, при цій статистиці, вони нас будуть щоденно штовхати назад. Якщо ми хочемо стовідсотково боронити те, що сьогодні під нашим контролем ми повинні перейти до співвідношення 10 до 10. Є конкретна зброя, яка потрібна, щоб іти вперед. Щоб захистити небо, щоб розблокувати небо, аби люди йшли вперед. Є одноділева новина 16 квітня. Спікер Палати представників США Майк Джонсон, який увесь час блокував і затягував голосування про виділення 60 мільярдів доларів для України, пообіцяв нарешті винести цей законопроєкт на голосування, але й одне, але. Окрім України, там ще гроші для Ізраїлю, Тайваню і інші пріоритети нацбезпеки, а саме, мексиканський кордон. Так от Джонсон винесе всі чотири питання: окремо і те, що знайде підтримку. І повернеться в Сенат, який ще взимку підтримав цей законопроект у купі. Спрогнозувати чи підтримують американські конгресмени бюджет на Україну окремо від інших. Сказати важко. У ЗМІ пишуть, що більшість піде на це за однією умови. Україні дадуть принаймні частку з цих грошей в кредит в якості застави. Візьмуть заморожені російські активи. І президент Зеленський і голова МЗС Кулеба вже говорили, що Україні все одно лише б США скоріше вийшли зі стану Передвиборчого цирку і передали необхідну для ЗСУ зброю, поки в США тягнуть в Україні. Гинуть люди. А як думаєте, ви, чому США так затягують питання допомоги Україні? Напишіть про це у коментарях, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити гарячих новин. А в мене на цьому все побачимось.